На стінах – картини, а всередині приміщення – пуфи, ялинки і музика. Так виглядає укриття в Кривому Розі. Його нещодавно модернізували. Як на мене, це просто неймовірно гарна ідея. Такі простори дуже потрібні для Кривого Рогу, для молоді і для нашого культурного розвитку. Зараз достатньо важкі часи, і тут можна також бути в безпеці і трошки перезавантажитися, подивитися, в культуру поринути і відпочити, звісно. Це, напевно, зараз найголовніше. Раніше тут була котельня, а зараз арт-простір – штольня. Під час повітряної тривоги можна не тільки тут просто сидіти, але й цікаво провести час. Тому це дуже важливо і дуже цікаво. І дуже символічно, що це в приміщенні Палацу культури. В артсховищі для відвідувачів організували картину-галерею. На стінах понад три десятки полотен. Наша виставка досить незвична. Вона представлена ось такими репродукціями картин. Арт-галерея відомих наших діточок, які займаються художніми справами та малюють дуже гарно. І також представлені рядом, поблизу з нашими художниками видатними, представлені видатні художники України та Європи. А біля кожної картини – QR-код. Він відкриває спеціальний ролик із інформацією про сам витвір і його автора. Та лише виставкою укриття не обмежиться. Ми будемо також проводити тут заходи з психологами спеціально. І також тут буде велика кількість культурних заходів проводити. А ще тут облаштували кімнату матері і дитини, санвузли, господарські приміщення. Запаслися генераторами, тепловими пушками, Starlink-ом. Одночасно сховище може прихистити майже 1,5 сотні людей. Зараз в Кривому Розі сертифіковані ДСНС укриття 326, окрім того, 213 пунктів незламності. Тому ми намагаємося створити не лише безпечні умови, але й умови, які покращують ментальне здоров'я. Будемо намагатися, не просто робити укриття, а щоб в них була якась ізюмінка. Олександр Вілкул додає, наступного року в місті планують створити майже сотню укриттів. Наталія Богиня, Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».